Дожартувався. На дніпровського активіста Сергія Карнозу склали адміністративний протокол за опудало ватника. 8 травня лялька брала участь у ході пам'яті та примирення. Учасники акції зустріли цей жест Сергія позитивно, як жарт із натяком. З цим же опудалом пан Сергій вийшов і 9 травня. Вчинив так, пояснює чоловік, аби покепкувати зі своїх візаві – учасників Маршу миру. Втім, жартував таким чином Сергій Карноза недовго. Співробітники патрульної поліції гумору не оцінили, натомість побачили порушення закону – використання забороненої символіки. Мова йде про макети радянських орденів та георгіївської стрічки, які були на ляльці. Правоохоронці склали протокол за статтею 173 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Покарання може стати штраф у 2500 гривень. Але Сергій Карноза вважає, що правоохоронці не виконували свій службовий обов'язок, а свідомо заважали провести провокативну акцію. Ну, це така модна зараз така тема, таке модне слово тролінг називається. Ну, ми їх потролили і дуже їм так воно зачепило їх. Мета була у поліції однозначно завадити нам зробити ту акцію, яку ми вважали за потрібним. Вони побачили на ньому муляж георгіївської стрічки. На що поліцейські так зраділи? О, це ж заборонена символіка, ми будемо зараз ваш, значить, припиняти порушення. Так, будь ласка, ми віддали їм цю стрічку, сказали, все, ну, ми будемо складати протокол. Кажу, добре, складаємо протокол, тільки друг пішов, ну, святкувати. Ні, це речовий доказ, не можна, друга. Поліція свідомо, з вказівки свого керівництва, от, ну, будемо так казати, виступала на боці людей, м'яко кажучи, неукраїнської свідомості.